якщо говорити, де тут стоїть Азов, то давайте Азов винесемо от за рамки, скажімо так, винесемо і поясню. Маю з'ясувати. Я з редактором перед ефіром це обговорював, власне. Винесемо і поясню чому. По-перше, тому що всі ми є і люди, які з позитивом відносяться до Азову, і негідники, які погано до нього відносяться, але ми робимо ведмежу послугу військовому підрозділу. Азов – це повністю кадровий, абсолютно професійний військовий підрозділ, підпорядкований міністру внутрішніх справ. Підпорядкований Генеральному штабу України, якщо от вам так уже, от щоб зовсім. Реально він же належить до Національної гвардії. Дивіться, неважливо до кого реально належить, справа важливо. В тому, що ні. Він завжди знаходиться в зоні ООС, неважливо. Він завжди знаходиться в зоні ООС, а всі підрозділи в зоні ООС, в тому числі Національної гвардії, які стоять напередку. А фактично за декілька років це виключно один Азов і там спецпідрозділи Омега, так? Вони всі підпорядковуються Генеральному штабу, а не міністру внутрішніх справ. Така у нас система підпорядкування і закону. Тому Азов – це професійний кадровий підрозділ, який є частиною, користується уставом Збройних сил, знаходиться в рамках військової дисципліни і до, там, скажімо так, громадських або політичних дій немає жодного абсолютно відношення. Тому що у них інше завдання – знищувати ворога. Чи справляється Азов з цим завданням? От останній 9-місячний в цьому році на Світлодарську дугу, найбільш зараз на фронті гарячу ділянку. Вихід Азова закінчився тим, що є 32 відеопідтвердження знищених, тобто 200-х зі сторони сепаратистів. 32 відеопідтвердження, 8 одиниць бронетехніки і 1 РЛС «Зоопарк», що є унікальною машиною військовою, коштує там... Я відстежу, я знаю. В мільйони доларів. Тому оце справа Азова, і Азов її виконує на 100%. Я маю дотичне відношення до Азову, тому що колишніх азовців, безумовно, не буває. І я активно допомагаю Азову. Хочу, щоб він максимально розвивався, став справді прообразом майбутньої сучасної армії, так? Але виключно в військовій площині. Я вважаю, що змішувати ці речі і небезпечно, і тим більше некоректно, і ніколи цим не займався. Тому, наприклад, жодного діючого військовослужбовця полку Азов в Золотому не було і не буде.